Далі в нас на зв'язку Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, в ефірі. Доброго дня. Дякую, що долучились до ефіру. Доброго дня. Перше питання зрозуміло. Чи відомо вже, що відбувалось в Україні останні години? Чи є якась оперативна інформація, якою ви можете поділитися з глядачами? Буквально кілька не хвилин, може півгодини тому до ваших колег включалися. Попередньо давали інформацію, ракетна атака, там до 10 ракет «Іскандер». Так, «Іскандери» бувають різні, бувають «Іскандер-К» – це балістичні, «Іскандер», вірніше, це крилаті, «Іскандер-М» – це балістичні. Власне, ці ракети були сьогодні випущені. Яка була там кількість? Там близько 10, зараз буде уточнюватись. І попередньо знищені. Зараз ми надамо більш, можливо, детальну інформацію пізніше, але поки що станом на зараз маємо таку інформацію, що дійсно чергова атака ворога за цю добу протиповітряна оборона відпрацювала сьогодні. І не забуваємо, що ворог зараз дуже якийсь активізував свої дії, тому при наступних тривогах будьте обережні, бережіть себе та своїх рідних. А наскільки для наших протиповітряних сил була несподіванкою така денна атака, тому що от кияни, наприклад, будемо відверті, не були готові до того, що пролунає тривога, з'являться повідомлення про пуск ракети, через кілька там хвилин розпочнуться вибухи. Хвилин 10, напевно, тому що ми вже відчули перший вибух за 10 хвилин. Ми звикли, що ракети летять, там вилітають стратегічні бомбардувальники, йде час, вони там виходять на пускові позиції, а тут раз, два, три, кілька хвилин і все. Наскільки ми готові до таких от спонтанних подій? Це цілком вірно, можливо, навіть і менше там 10 хвилин, тому що застосовувалися наземні установки, так, оперативно-тактичні комплекси наземного базування, які, власне, випускали ракети. Коли летить балістика, це відбувається доволі таки швидко. Якщо противник запланував цей удар заздалегідь, тобто перемістив установки у відповідний район, привів їх в бойове положення і запустив ракети «Іскандер-М». Летить вона доволі таки швидко, тоді як ракета там крилата летить з району Каспію, скажімо, до центральних регіонів, там може годину-півтори летіти, так, приблизно по часу. Тут є відповідно час, алгоритм, коли, в який час вона прибуде в ту чи іншу область. То тут уже часу на зволікання зовсім немає. Тут ракета на великій швидкості здіймається фактично в стратосферу і вниз по дузі попадає, направляється на ціль. Тут лічені хвилини потрібно для того, щоб йти в укриття. Це балістика, ще швидше летить ракета «Кинжал». Тому тільки коли МіГ-31К злітає, одразу відповідно лунає сигнал повітряної тривоги. «Іскандер-К» – це ракета крилата, летить теж, як і звичайна крилата ракета, тобто притискаючись нижче до землі. Балістична ракета, така як «Іскандер-М», здіймається вверх і відповідно атакує ціль по балістичній траєкторії. От, власне, цим і атакували обидвома ракетами класу «Іскандер-К» і «Іскандер-М». Пане Юрію, чи працював зенітно-ракетний комплекс «Петріот» під час цієї нової повітряної атаки? Я думаю, ви можете здогадуватись, якщо збиті ракети «Іскандер-М», то можна зробити висновок, про які засоби працювали саме по таких цілях, по балістичних цілях. У нас не так багато засобів. «Петріот» живий. Читаємо між рядків. Пане Юрію, і в нас от буквально прямо зараз працює наша знімальна група в одному з районів столиці, де впали уламки. Їх світлини вже є в інтернеті, їх обговорюють. І ми в прямому ефірі фактично бачимо картинку. Тому ми зараз хочемо вам його продемонструвати і попросити відповісти, чи можемо ми отак по відео ідентифікувати, що це за уламок. Я не берусь. Ви знаєте, що навіть там зенітники, коли показують їм, хто професіонали, яким показують такі фотографії там з телефона, бігом ідентифікуйте, бігом, дуже ж хочеться знати, що це таке. І ніхто не береться одразу. Тут потрібно подивитися маркування, подивитися двигуни і встановити, що це за тип ракети. Я думаю, що спеціалісти розберуться, тим паче саме тими уламками ракет, які є
внизу вже, тобто повітряні сили, що на завдання повітряних сил знищити, так, те, що наверху, а те, що внизу, вже займається національна поліція, там є спеціальний відділ, який ідентифікує цей уламок і може впевнено встановити, що це за тип озброєння був застосований. Ну і тут видно, як професіонально спрацювали протиповітряні сили, тому що впав уламок цієї ракети просто там на проїжджу частину і не зачепив машини. Також будинки, тому що під час попередніх повітряних атак все-таки ну деякі уламки і шахедів, і ракет вони зачіпали. Ти вважаєш, що почали будинки збивати обережніше, так? Ну, я не знаю, ювелірно, про що це свідчить, але професіоналізм. Дуже того хотілося, але, розумієте правильно, воно в повітрі не розчиниться, так? Це лотерея, так. Тут беззаперечно. Пане Юрію, от ви на початку розмови відзначили те, що росіяни більш агресивно останні дні атакують нас ракетами, шахедами, всією номенклатурою, яка в них є. З чим ви пов'язуєте таку активізацію? І ми чуємо про те, що вони намагаються змінити тактику. Чи бачите ви дійсно, що вони якось по-іншому комбінують ракети, шахеди, дрони ударні? Як це відбувається і з чим пов'язано це? І обирають маршрути певні інші, які відрізняються від попередніх атак. Ну, бачите, маршрути їм давно всі відомі. Є у них там, є в нас траси, так, бо я вже сьогодні казав, що навіть шахеди часто не лише по річках, ще й по трасах пускають, щоб таким чином ближче притиснутись так до землі і щоб десь там по цьому напрямку йти, щоб ускладнити роботу по них і винищувачів, а також і засобів протиповітряної оборони. Далі, те, що мало чи багато, великий чи малий спектр озброєння, ну завжди вони беруть те, що на що в них є можливості, так, які в них є засоби на сьогоднішній день. Вони вже почали активно застосовувати керовані авіабомби. Вони почали застосовувати С-300 уже давно, місяців 8 застосовують. Це все через те, що є дефіцит озброєння, ось того озброєння, яке, зокрема, сьогодні вночі і сьогодні в день вони пустили по Україні. Це крилаті ракети далекобійні, це високоточна зброя, це балістичні ракети. Очевидно, що окупантам цього бракує. І, в принципі, якщо подивитися за статистикою, комбіновані удари, як ви кажете, тобто ракетами повітряного, наземного базування чи морського базування, вони, в принципі, обстрілювали завжди. І завжди комбінували ці речі. Питання в тому, скільки вони собі можуть дозволити в даний час, вже і зараз, застосувати цього озброєння. Безумовно, такий широкий спектр, який летить фактично з усіх сторін, з різних базувань, ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що потрібно роззосереджено на це все реагувати. І таким чином, як бачимо, наша ППО працює злагоджено, працює ефективно. І з посиленням надалі західними сучасними системами, а головне літаком сучасним західним, це дозволить робити ще краще, ще ефективніше. Ще по Хмельниччині хотілося б з вами проговорити. За попередньою даними місцевої влади, пошкоджено 5 літаків, злітно-посадкову смугу. Наскільки болючим став удар росіян для повітряних сил, ну і по втратах, і по пошкодженнях? Ну, розумієте, це війна, безумовно, противник буде бити по таких об'єктах, як наші склади боєприпасів, як наші військові аеродроми. І це відбувається, в принципі, вже цілий рік. Тому там до такої інформації треба більш обережніше ставитись, особливо до її оприлюднення. Ну, там наслідки, не буду уточнювати, які там пожежа локалізована. Я думаю, що навіть як там є які пошкодження, все буде відновлено, якщо вони є. Тому ми не можемо зараз говорити напряму, які там саме зараз відбулись ці наслідки цих ударів. Не можемо не запитати про ресурсні можливості наших систем протиповітряної оборони. Від початку війни ми постійно говоримо і чуємо про те, що нам ну не те, що не вистачає, але певний дефіцит інколи ракет протиповітряної оборони з'являється. І посилення і активізація російських повітряних атак все ж таки виснажує наші системи ППО. Чи все в нас в порядку з запасом цих ракет?
І чи знайшли ми механізм ефективного з точки зору економіки знищення шахедів? Бо ми говорили, що можна збивати їх дороговартісними ракетами, але їх кількість обмежена. І тут постає питання, що на всі шахеди ракет не назбираєш. Чи навчились ми їх збивати якимось іншими засобами, аніж коштовними ракетами? Ну і тут цікаво, оскільки обходиться відбиття однієї шахедної атаки для повітряних сил ЗСУ? Тут важко рахувати. Якщо ми говоримо про зброю радянських часів, ракети С-300 БУК-М1, то яка там номінальна вартість цієї ракети? Ну, я не знаю, по рублях рахувати ще чи як. Тому я хочу сказати, що дійсно ракети, ви правильно зауважуєте, що ракети дійсно для нас не в грошах цінні, а в їхній наявності. Тому що ніхто не буде рахувати гроші там на економити гроші на безпеці наших громадян і на безпеці нашої держави. Тому ми дійсно залежні таки від поставок на сьогоднішній день від наших західних партнерів. Це стосується ракет, зенітних керованих ракет до таких систем, як і NASAMS, Iris, Patriot. І також від системи БУК-М1, С-300, це теж ті комплекси, які є основою сьогодні нашої протиповітряної оборони. Вони теж потребують підсилення, тобто і боєкомплектом, і запасними частинами. І є партнери, які нам протягом цієї війни вже протягом року допомагають із цими ракетами. Ну, пам'ятаєте, словацький комплекс надавався Україні. Є інші країни, які надавали допомогу із БК, із унікальними запчастинами, які ми не можемо виготовляти сьогодні в Україні, до радянських, старих радянських систем. Безумовно, ворог намагається цими атаками, шахедами та іншими типами озброєння виснажити нашу ППО, щоб ми тратили більше ракет, щоб ми виснажували її. Але не забувайте, що ворог теж виснажується. Він теж витратив величезну кількість крилатих ракет, фактично весь свій стратегічний запас, починаючи з ударів по інфраструктурі. Зараз фактично з коліс виробляються і крилаті ракети, і балістичні ракети, і застосовуються, ну, скажімо так, майже з конвейера. Тому це війна на виснаження, і нас підтримують понад 50 розвинутих країн світу з величезними економіками, з величезним потенціалом, з величезним ресурсом. І Росія в будь-якому разі приречена на поразку, тому як би там не було нам важко, ми б'ємося, ми будемо відбивати усі повітряні атаки. Головне нам отримувати своєчасно допомогу Заходу, підсилюватися і чекати все ж таки на F-16, які зможуть зламати хід цієї війни повністю. Чекаємо, і розслаблятися на сьогодні, ми так розуміємо, не варто, тому що може готувати ворог наступні сюрпризи, правильно? І велика подяка усім бійцям повітряних сил, Збройних сил України за ефективну роботу і за безпечне небо над українцями. Дякую вам. Дякуємо вам. Юрій Гнатович, повітряних сил ЗСУ, був з нами.